це, мабуть, те поле, з якого починалося життя, так? Так, дійсно так. Ми коли сюди приїхали робити демку цю, я казав, що ми зробимо тут відео, що Мзурі дає нове життя, тому що взагалі тут не було вологи, але ж почали сіяти і почались дощі. Як так задощило, що ми не могли вчасно навіть зробити розрегуляцію. Бачите, оце коліно. Це за рахунок цього ми зайшли пізно з розрегуляції, за те, що йшли дощі день при дні і не могли вчасно навіть попрацювати з розрегулятором. Але ж завтра, дивіться, він в гарному стані. Добре, так. Формуються бокові оці гілкування. Бруньки формуються. Вже цвіте. Притони зняли тільки що. Да. Зменшили врожайність. Можливо. Та ні, я думаю, що все буде нормально. Ну, це так, я думаю, що так. Корінь теж гарно розвинутий, враховуючи те, що я його вирвав, там не викопав, а вирвав. Я не бачу тут десь таких моментів, щоб там пішов в сторону, чи десь там відчув шари ущільнення. Там, тобто цього всього нема, він гарно розвивається. І був ще з осені розвинений. Оце єдине, що почали сіяти Мзурі, задощило. І зробили вчасну розрегуляцію. Це мінус тільки цього поля. А так в цілому все непогано доволі. Але ж це знову таки, ще у нас там був момент, коли поле по традиційній технології цього саме сорту прийшлося пересіяти. Пересіяти, так. Його замулило, йому не вистачало енергії пробити ту корку. І прийшлося пересіяти. А це поле засталося. І... Ну тут все-таки враховуючи, що була солома, і коли ж випадають обильні дощі, все-таки на солому вона ж допомагає стримати цю каплю і не давати так заплескуванню самому ґрунту, щоб пробило зверху дорогу, моноліту цю корку. Все-таки солома допомагає у літі, якщо вона знаходиться на поверхні ґрунту, що допомагає нам ця технологія робити. В подальшому, коли будуть випадати дощі, не так заплескувати ґрунт. Але теж є мінуса в плані того, і коли випадають теж обильні дощі, може бути підмулення самої стрічки, де висінений ріпак, то ми з вами про це теж на початку посівної говорили, тому ми зразу ставили сантиметр глибини для того, щоб воно, враховуючи дощ, якщо він підмуле 2-3 сантиметри, щоб він міг звідти вилізти і не мати наслідки. І так в нас і сталося. Тобто ми посіяли після дощі, але у нас не сталося того, щоб ми пересіяли, або щось там з-під корки не вилізло. Ну, тобто сходи ми одержали нормально, рівномірні, якби питань нема. Десь драйв прийшли. Так. Да. Ну, як ви рахуєте очікуваний результат? Ну, рахуємо по тому живленню, яке ми заклали, ми розчитуємо на 4 тонни врожайності. Ну, дай Бог, 4,5 буде гарно. Ну, якщо буде 4,5, то тоді взагалі питань не буде. Ну, тоді будемо далі крокувати разом з Мзурі. Це ми сказали всі такі переваги даної технології, які ми побачили в цьому році. Дощовий рік. Да. Тому я думаю, що далі, і коли буде посуха, теж ми будемо показувати, що ми тут отримали, як воно виглядає. І це поле 92 гектари. І будемо казати так, дуже буде корисно показати подальший розвиток його і поприсутнювати і при збиранні даної культури. І подивитися, витягнемо ми на 4 тонни, чи може буде більше. Дай Бог, щоб було більше. Дякую вам, Олександр. Так що всього найкращого. До нових зустрічей.